Вітаю, друзі! Мене звати Віталій, і я агроном-експерт компанії «Макош». Сьогодні ми розглянемо таку тему, як догляд за літньою малиною після збору урожаю. Літня малина має двохрічний цикл розвитку. Перший рік виростають пагони, в наступному році вони плодоносять та відмирають. Інколи ми думаємо, що на цьому етапі після збору урожаю робота закінчилась і можна відпочивати. Але насправді це все не так. Вегетація наразі продовжується, і саме в цей період закладаються якісні плодові бруньки. Нашим першочерговим завданням є видалення двохрічних пагонів, які відплодоносили, та прорідження однорічних пагонів для оптимального світлового та повітряного режиму. З однорічних пагонів насамперед вирізаємо пошкоджені шкідниками, хворобами чи механічно, також недорозвинуті пагони і ті пагони, які ростуть за межами рядка. Видаляємо двохрічні пагони, які вже відплодоносили та відмирають. Ми маємо залишити оптимальну кількість добре розвинутих пагонів, але з урахуванням 20-30% пагонів для забезпечення строкового фонду. А вже навесні залишаємо у межах 8-12 пагонів на погонний метр. Їх кількість залежить від сорту, ширини міжрядь та виду шпалери. Після обрізки слід провести обов'язково фунгіцидну обробку малини від основних хвороб малини, таких як антракноз, борошниста роса, дідімела, іржа малини та інші. Для обробки слід використати суміш контактних та системних фунгіцидів. Адже під час збирання малини ми не могли використовувати засоби захисту, так як вони мають певний період очікування. Також слід провести оприскування інсектицидами для захисту малини від шкідників. Краще використовувати системні або двокомпонентні інсектициди. Важливим є захист від кліщів, особливо для сортів групи Глен. Дуже важливим в цей період є правильне живлення рослин, адже це запорука майбутнього високого врожаю малини. За оптимальне живлення малина закладає плодові бруньки з максимальною кількістю квіток. Також у пагонах та коренях підвищується кількість цукрів та пластичних речовин, що значною мірою впливає на зимостійкість пагонів та плодових бруньок зокрема. Морозостійкість є дуже важливим фактором для малини, адже це багаторічна культура і від того, як перезимує вона, буде залежати врожай. На даному етапі слід забезпечити рослини азотом, фосфором та калієм. Але дози азоту поступово слід знижувати, тому що азот може призвести до продовження вегетації та зниження зимостійкості рослин. І не забуваємо про магній, який посилює фотосинтез, підвищує накопичення цукрів та пластичних речовин і посилює зимостійкість. Магній можна вносити як по листу, так і в ґрунт. Для ґрунтового внесення ідеальним варіантом є фертигація, тобто внесення добрив разом з поливною водою. При цьому використовуємо водорозчинні добрива в концентрації від 1,1 до 0,3%. Також ми можемо вносити і комплексні гранульовані добрива. Вносимо їх локально у смугу рядка у нормі 200-300 кг на гектар. Також дуже важливим є внесення мікроелементів, таких як бор, цинк, мідь, марганець. Вони покращують перезимівлю рослин, роблять клітинні стінки більш еластичними та сприяють кращій перезимівлі рослин. Мікроелементи слід вносити по листу разом із засобами захисту та водорозчинними добривами. Малина відноситься до високорентабельних культур і дуже добре відгукується на оптимальне живлення та полив. Отож, після збору врожаю ми рекомендуємо слідуючу систему живлення для літньої малини. Першу обробку проводимо одразу після збору врожаю. Сюди включаємо сульфат магнію одноводний або семиводний, Wonderleaf Yellow 2-3 кг на гектар та Wonderleaf Wonder Micro 2-3 літри на гектар. Наступне підживлення проводимо через 15-20 днів.
До бакової суміші включаємо такі добрива: Wanderlif Red 2-3 кг на гектар та сульфат магнію – одноводний або семиводний. Слідуючу обробку проводимо також через 15-20 днів від попередньої. Цього разу до бакової суміші включаємо сульфат магнію – одноводний чи семиводний, Wanderlif Red 2-3 кг на гектар та Wanderlif Bor 1,5-2 літри на гектар. Останнє піджилення проводимо за 2-3 тижні до опадання листя. До бакової суміші включаємо Wanderlif Red 2-3 кг на гектар та Wanderlif Monocink 1,5 літри на гектар. Для ґрунтового внесення способом розкидання можемо використовувати слідуючі комплексні добрива: Макош 18+, бор та цинк, універсал Макош з борем, НПК Макош з борем та НПК Макош з цинком. Дякую всім за увагу. Будьте прогресивними, будьте успішними. Щедрих вам врожаїв та нехай все буде Україна!